Так у ванній кімнаті гуртожитку працюють переселенці Ігор і Костянтин. Вони замішують розчин, а потім штукатурять стіну, яку згодом вкладуть плиткою. Ігор розповідає, у гуртожитку не живе, але приходить допомагати, оскільки роботи в Теребовлі поки знайти не може. Каже, покинув рідне місто після тижня обстрілів. Напроти дому впав снаряд, тоді вже терпіння лопнуло і всі поїхали. Тому цілу неділю майже ми добирались, тому що були нереальні пробки. Як такової роботи в невеликому місці немає, а так і можливість допомогти комусь зараз такий час, що потрібно допомагати. Чернігівець Костянтин розповідає, дружину і маленьку дитину вивіз за кордон, а сам залишився у Теребовлі. За тиждень, каже, хоче повернутися до рідної домівки. Коли від тебе по дорозі, від твого будинку метрів 200 стоїть танк і веде обстріл, і будинок здригається, коли ти сидиш в підвалі. Десь до тижня, що неможливо було практично вийти з підвалу, що виходиш хвилин 10-15 і знову обстріли. Це дуже страшно. В іншому блоці гуртожитку працює киянин Віталій. Чоловік нарізає плитку та вкладає її у ванній кімнаті. Розповідає, у Києві працював на будові. До Теребовлі переїхав з дружиною та двома дітьми. Одній 10 років, іншій 8 місяців. Ми живемо в Святошинському районі, біля Гостомеля в 10 кілометрах. Почали зриви, і жена підняла дітей. Ми спугалися, звісно, всі ж непонятно, що відбувається, і почали по телевізору говорити «війна». Ми дуже сильно удивлялися, наскільки тут люди добрі. Ми не звикли до такого, що нам хтось допомагає, хтось щось дає. Для нас це було перший раз, на самом деле, дуже. Ми шукали в цьому все время, може, якийсь підвох є в цьому, а на самом деле його немає. В одній з кімнат гуртожитку живе харків'янка Ірина. Каже, війна в рідному місті почалася 25 лютого. Жінка пригадує, як бомбили мікрорайон Салтівка, де її помешкання. Будинки, як свічки палали, ми бачили, як злітали ракети, ми чули самоліти, коли бомбили, ми їх бачили. Звук, як з, і все. Потім полум'я, взрив, страшно, дуже страшно. Ми їхали до Тернополя. 14 годин стоя в тамбурі. Людей було дуже багато. З дітками там отак от стояли, отак от плече до плеча. Оце сім'я з Києва. Вікторія та її двоє синів. Владиславу 3 роки, Павлові 13. Поки чоловік захищає Київ, вони живуть у Теребовлянському гуртожитку. Коли Вікторія згадує про початок війни, не може стримати сліз. 24-го числа, коли почали зриви, ми були вдома. Муж собрал нас быстренько, и мы поехали на территорию воинской части, потому что бомбосховищ не было. Сначала мы были в подвале, нас спрятали в бомбосховище, такое, конечно, не приготовленное, но в одну ночь к нам туда пытались зайти диверсанты. С автоматами они не шли там, где... Военные, они не шли там, где... Не шли туда, там, где дети. Переживается вроде, живем дальше, а страх за детей такой остался. Були перші дні вдома, як почалось спрятатись в ванну, тому що дуже сильно бахкало, стіни тряслись, окна. У мене в кімнаті дуже старі вікна, теж тряслись дуже. Виконувачка обов'язків директора Теребовлянського коледжу культури і мистецтв Олена Ткачук розповідає, почали заселяти переселенців у перші дні війни. Тут також збирають усі необхідні для людей речі та продукти. Хочу подякувати всім українцям, всім западенцям, що вони так відгукнулися на нашу спільну українську біду. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.